23 людини поранено, 15 з них в лікарні. Такі наслідки чергової терористичної атаки по Дніпру. У той час, коли мирні люди їхали на роботу, росіяни вдарили по одному з житлових кварталів міста. Влучили у промислове підприємство. На місці удару зайнялася пожежа. Поряд з місцем влучання потрощені багатоповерхівки та інші будівлі. Там вибиті шибки, посічені осколками фасади, тріщини по стінах. На місці події побувала наша Анастасія Вільхова. О пів на дев'яту ранку місто просинається. Деякі люди вже їхали на роботу, йшли у справах. Інші тільки розплющили очі. І тут... Кілька вибухів пролунали в одному із густонаселених житлових кварталів Дніпра. Пан Андрій живе навпроти епіцентра вибуху. В цей момент був на вулиці. Стою і слышу спочатку, потім бачу, прямо от летить, ракета летить на мене. Я, чесно, от так от на крачки упав, голову прикрив. Ну, розумієш, що вона десь рядом, якщо не в дом сам. Хорошо упала за домом, тобто мене дом прикрив, виходить. Стекла посипали одразу, рами почали вот эти противомоскітні падати. Следующая ракета также прилетела. Вот. Ну, потом как-то так, все так закрутилось, смешалось уже. Від першого вибуху в квартирі чоловіка повибивало вікна. Скло в міжкімнатних дверях та впала люстра. Його дружина Таїсія в цей момент якраз знаходилась в спальні. Дивом вціліла. Вода лежала. Так раз піднімалась в цей момент переодіватися. И просто, знаешь, такой, и летит на меня вся эта фигня, я подрываюсь и вылетаю. Смотрю, как кот мой мечется. Я закрылась в ванной, слышу второй взрыв, потом дальше где-то третий. У їх сусідів навпроти ще більше руйнування. Над ними перебило водогін, що йшов дахом. Внаслідок чого впала стеля та затопило чи не все помешкання. Взривом повредило стропила, вирвало труби, гаряче, холодне отоплення. Ну і, в принципі, жильо прийшло в легку негодність. Оговтується від вибухів і сім'я дніпрянина Артема. Чоловік живе неподалік. Як почув вибухи, одразу приїхав до батьків. А там... З бокової сторони, де кухня у нас виходить, теж всі повилітали стекла, виходить. І двірні оконні рами потріскали, і стіна по шву пішла. Тобто не тільки стекла повилітали, воно порозрушило всі, потріскались оконні. З самого ранку комунальники прибирають з тротуарів вибиті вікна та зламані гілки. В районі міста пошкоджено 14 багатоповерхівок. Ракета влучила у промислове підприємство, розташоване навпроти. Там сталося загоряння. Складність гасіння пожеж заключається в тому, що, на жаль, ворожі окупанти можуть завдати повторного ракетного удару на місці, де працюють рятувальники, а також, так як є руйнування конструкції, є велика загроза для рятувальників, може статись обвал конструкцій, де в цей час працюють люди. В результаті терористичної атаки росіяни поранили понад 20 людей, з них 15 в лікарні. Всі поранені – перехожі, місцеві та співробітники ураженого ворогом об'єкту. Люди посічені склом, є струси мозку та контузії. Найважча пацієнтка – 83-річна бабуся. На висоті стресорної реакції отримала інфаркт міокарду, ми діагностували своєчасно, надана допомога, вона вже стентована, перебуває в післяопераційному періоді в відділенні інтенсивної терапії і стан її стабілізовано. На місці прильоту розгорнули тимчасові намети. Там постраждалим видавали плівку для затягування вікон та годували. А тим часом люди розбирають руїни, прибирають та лагодять житло. Анастасія Вільхова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».